Чергове скорочення у Державтоінспекції області вже третє за останній рік. Про це журналістам повідомив начальник управління Павло Солоненко. Раніше співробітників ДАІ було понад 900, тепер вдвічі менше. 1 квітня під скорочення підпаде ще 45 людей. Головна ціль такої реорганізації, кажуть в УДАІ, унеможливлення конфліктних ситуацій, які виникають між водіями і даївцями, та позбутись хабарництва. Як пояснив Солоненко, після скорочення даївців на дорозі стане менше. Їхню роботу замінить техніка. Відтак водії та працівники ДАІ менше будуть контактувати. Спецзасобів ми не отримуємо, а життя йде. Транспортні засоби додаються, експлуатуються, в результаті чого ми маємо негатив, що ріст дорожньо-транспортних пригод з важкими наслідками на сьогоднішній день на території Вінниччини на 50%.